У книзі приповістей цар Соломон писав: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Понад 100 років адвентистська система освіти в Індії дотримується цієї поради. По всій країні наші школи вважаються закладами з найвищим рівнем навчання. Вони також відомі як центри, де виховують християнський характер. Ці школи є насамперед місіонерськими школами. Більшість учнів починають своє навчання, не будучи християнами. Одна з найстаріших адвентистських шкіл в Індії – це школа Джеймс Меморіал. Якщо з раннього віку дитину навчити біблійним принципам, вона все життя пронесе щиру віру в серці. Тут ми читаємо та вивчаємо історії, що записані в Біблії. Учнів це цікавить, і вони навертаються до Бога. Кожного року в нас відбувається хрещення. Діти приймають Ісуса. Ця перевага приваблює батьків, які прагнуть дати своїм дітям найкраще. Сьогодні школа має більш ніж 900 учнів, але приміщення та обладнання розраховані на 600. Отже, на даний момент маємо 300 дітей понад норми, а наступного року може бути ще більше учнів. Тому нам дуже потрібні класні кімнати. Ми плануємо побудувати 10 класних приміщень з верандами. Кожна кімната буде розміром 20x20 і по обидва боки матиме туалети для учнів. Завдяки вашій фінансовій підтримці світового бюджету церкви та вашим пожертвам нові приміщення побудують для таких закладів, як школа Джеймс Меморіал. Дякуємо за вашу підтримку місії церкви адвентистів сьомого дня. Деталі на сайті adventistmission.org.